Ми знаємо, що наша перша ціль і наш перший наступний крок в цій боротьбі – це 18 лютого. Про що ми вже говорили? Для того, щоб ми могли дійсно дати бій 18 лютого, нам зараз потрібно згуртуватися і поінформувати всіх людей, і запросити всіх людей прийти 18 лютого в Києві на 12 годину, а також вийти у своїх містах. Для цього ми просимо вас допомогти нам запрошувати цих людей. Ми відкриваємо від зараз мобілізаційні пункти, два. Це основні два мобілізаційні пункти в Києві. Це на провулку Музейному 4, де знаходиться офіс Руху нових сил, і в наметовому таборі. Крім того, мобілізаційні пункти будуть працювати в кожному районі Києва, де є офіси представництва Руху нових сил. Ви можете їх побачити, їхні адреси на сайті. Дуже важлива інформація. А також мобілізаційні пункти будуть працювати в кожному обласному центрі. На сайт ви можете зайти і побачити адреси офісів, де вони будуть працювати. Що ми вас просимо зробити? Прийти. Взяти запрошення на марш 18 числа. 3, 5, 10, скільки людей ви можете запросити? Це флаєри, це листівки, газети. Ми просимо вас запросити своїх друзів, знайомих, близьких, рідних, поінформувати їх, щоб вони виходили 18 лютого. Ви можете зараз спуститися в офіс на Музейному 4 і взяти. І завтра з 9 ранку будуть мобілізаційні пункти працювати основні і в наметовому містечку, і на Музейному 4. Приходьте, беріть, розповсюджуйте. Це перше. Друге. Самоорганізовуйтеся в своїх містах. Будь ласка, через Facebook-сторінку, через телефони, які вказані на сайті rns.org.ua. Повідомляйте про те, де ви будете збиратися у ваших містах 18 лютого, щоб ми з вами могли тримати зв'язок. Третє. Нам потрібна ваша допомога в друку цієї продукції, цих запрошень. Тому хто має можливість надрукувати в себе на принтері, в себе на різографі, або хто має можливість допомогти нам роздрукувати, пожертвувати кошти, будь ласка, допоможіть. Зараз на сторінці Руху нових сил у Фейсбуці будуть виставлені всі макети, флеєрів, листівок, газет, плакатів. Заходьте на цю сторінку, друкуйте в себе на принтерах, друкуйте там, де ви маєте можливість, і поширюйте цю інформацію. Плакати, це окремо. На А4 роздрукуйте в себе на принтері і повішайте в себе в будинках, в під'їздах, щоб поінформувати ваших сусідів про те, що вони виходили 18 лютого на акцію протесту. Всі ці макети, листівок, газет будуть зараз на Facebook-сторінці Руху нових сил. І, будь ласка, допоможіть нам фінансово, тому що нам зараз потрібно зібрати кошти, щоб забезпечити звук, щоб забезпечити поширення цієї інформації і щоб зорганізувати марш 18 лютого. Ви знаєте, що минулого маршу ми зібрали 458 тисяч гривень, ми це офіційно прозвітували за них, і ми змогли провести наш марш протесту. Всі реквізити рахунку, ми збираємо кошти тільки на рахунок або тільки в офіційній скриньці. Заходьте на сайт rns.org.ua, там і банківські рахунки, перераховуйте на рахунок громадськості. Зараз наше завдання всім – запросити людей і мобілізуватися на 18 лютого, на 12 годину в Києві, в парку Шевченка, і в кожному містечку, в кожному обласному районному центрі, і в кожному місті України.